1 вересня без школи. Чому у селі Хмельницького району депутати вирішили ліквідувати навчальний заклад? Новий травматологічний пункт відкрили у Славутській міській лікарні. Де розташований та як працює? Під звуки сирен. Як працює Хмельницький зоокуток під час воєнного стану? У Левківській школі 1-2 ступенів зараз навчається 86 учнів, з яких половину довозять з громади. Минулого року Старостропільська сільська рада запланувала в бюджеті на 2022 рік 1 мільйон гривень на реорганізацію школи в дитячий садок і початкові класи, розповів сільський голова Юрій Соломін. За його словами, частину педагогічного колективу забезпечили би робочими місцями. Через воєнний стан кошти не освоюють, а на сьогоднішню позачергову сесію сільської ради виносять питання про закриття школи. На засідання сесії приходять батьки та вчителі. Галина Олах – багатодітна мати. Розповідає, не хоче віддавати дітей до опорної школи. Мої діти в Остропільську ніяк не хочуть, бо я звідти забрала дітей і перевела в Левківську. Вони вже ходили, мої, в Острополь. Там занижують, якщо ти багатодітна мама, занижують оцінки, бали дітей. Наталія Літун переїхала в громаду з Херсонщини. Каже, свою дитину хотіла віддавати в Левківську школу. Нам рекомендували цю школу. Якби ми просто не місцеві, ми не знаємо. Ну, говорили, що там гарні умови і гарне ставлення, гарні спеціалісти. Я нічого не маю проти Староостропільської школи. Ну, більше мені по відгуках сподобалася саме ця школа. Вчителька початкових класів Ольга Назарчук говорить, як працівниця школи від влади гарантії про працевлаштування не отримала. На сьогоднішній день вони вирішили закрити школу, не гарантуючи згідно закону Кодексу законів про працю пункт 1, забезпечити трудовлаштувати людей. І на 9 серпня ми залишаємося безробітні. На сесії сільської ради при розгляді питання про закриття школи сільський голова бере слово. Каже, основна причина закриття – півкілометрова відстань до Староостропільської школи. Діти з Левківки, за його словами, можуть дійти до неї пішки, а решті вже забезпечений автобус. Запевнити зараз 100% вас, що ви всі будете забезпечені роботою, я не можу, тому що я просив виконуючи обов'язки. Вільше не просив, а давав вказівку, виконуючи обов'язки начальника відділу освіти, директорам шкіл, щоб ви сіли за круглий стіл і якомога більше поділилися тими чи іншими годинами. Педагогічний колектив у розподілі годин між всіма школами громади вирішення проблеми не бачить. Представниця громадської організації «Рада Хмельниччини» Лариса Мельник, яка була присутня на сесії, розповідає, до неї з проханням допомогти в збереженні школи звернулись військовослужбовці Збройних сил, яким заклад активно допомагав на початку повномасштабної війни. Каже, місцева влада не забезпечила принципу прозорості в процедурі закриття школи. Нас все-таки лишається відкрите питання. Хто ініціював закриття? Ось як, маючи вже історію річної давності, спеціалісти в громаді працювали над питанням модернізації, закриття, стратегування. Екс-директор обласного департаменту освіти Олег Фасоля телефоном розповідає, при закритті школи працевлаштування працівників не є законодавчо закріпленою нормою. Це питання етики та моралі місцевої влади. Звичайно, при реорганізації, закритті, там пониженню ступенів шкіль вивільняються певні педагогічні працівники. За можливості засновник має думати, яким чином забезпечити їх робочими місцями, за можливості. Але це не означає, що всі 100% будуть забезпечені робочим місцем. Через те, що перевівши вчителів з одного місця в інше, ну який буде від цього фінансовий зиск? За закриття школи 13 присутніх депутатів голосують одноголосно. Після сесії сільський голова обіцяє вчителям вирішити питання з працевлаштуванням. Питання неправильного, на думку батьків та вчителів, ставлення дітей в Остропільській школі також обіцяє взяти під свій контроль. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Новий травматологічний пункт відкрили у Славутській міській лікарні. Він розташований на 1-му поверсі стаціонарного травматологічного корпусу медзакладу, розповів Суспільному директор Славутської міської лікарні Леонід Радзивілюк. Якщо брати в середньому десь так 12-13 звернень з гострими травматологічними якимись пошкодженнями, то є такі дні, що по 20 і більше поступають, тому це дуже важливо.
Тому потребував заклад чи не потребував, звичайно, що потребував. У нас він був, він працював в орендний час тільки там пункт. За словами Леоніда Радзівілюка, новий травматологічний пункт працюватиме цілодобово, де медична допомога надаватиметься в межах програми медичних гарантій. Додатково ми ввели сестринський пост, тому що лікарів пост у нас був, значить, орендний час, а це вже цілодобовий пост лікарів і медсестер. Тобто в будь-який час швидка допомога або сам пацієнт приїжджає вже туди на травмпункт і вже з усім обстеженням, з визначенням, скажімо там, ну, наскільки там потребує якоїсь допомоги, це в травмпункті, можливо, зразу в операційну палату. Це зоокуточок в одному із парків у середмісті Хмельницького. Працює він щодня з 10 до 20 години. Нині тут мешкає 170 тварин. Дорослий квиток до зоокуточка коштує 25 гривень, дитячий – 20. Дітям до 3 років вхід безкоштовний, каже касир Любов Любицька. Якщо є погода, якщо гарний день, ще свято якесь додаємо, то дуже гарно йдуть люди. А якщо холодно і дощ іде, то не дуже так. На вихідні трошки більше. Ми все записуємо. 200, 300, 100, 150, як який день. Анастасія з сином Костянтином приїхали з Харкова. За її словами, вони люблять тварин і сумують за зоопарком у рідному місті. Тому вирішили відвідати хмельницький зоокуточок. Він маленький, але тут охайно. Видно, що з любов'ю ставляться до тварин, з ними добре доглядають. Єното Тимоші – 1 рік і 3 місяці. Він – один з улюбленців-відвідувачів, розповідає доглядач тварин Олег Григорієв. Іди сюди, Хрюков. Іди до папи на ручку, іди. Іди, не кусайся, не кусайся. Звір до нас попав маленьким, зовсім маленьким, вже підріс, вредний поросятку. Може їсти цілий день як кіт, але ну, у нього фіксована кількість їжі, тому що перекормлюють, він буде дуже грубий, йому буде незручно. Також у зоокуточку мешкає 4 дорослих і 6 маленьких лебедів. У нас було багато лебедів, але, на жаль, був мор. От перегодували їх чимось. Ми заборонили категорично годувати хлібом, булками, любим хлібом. Хліб, він не зовсім корисний для птиці. І якщо давати, він розкисає, а на дріжджі сідає люба інфекція. І тому лебеді через то можуть померти. За словами доглядача, ще один улюбленець відвідувачів – ведмідь Балу. Я кажу, треба, щоб руски здавалися, він отак от ставав. Ну це в нього раніше була привичка. Відкрий рот. Відкрий рот. Балу, ну як всі домінанти. Любить все, що смачненьке. Він їсть тільки варене м'ясо. Ну, любить яблучко. Даємо 12 літрів каші, 12 літрів м'яса. Перемішуємо, виходить 24 літри йому їди за раз. Медвідь любить, дуже любить траву, майже як корова. Пав, бігом, пав. Бігом, бігом, бігом. Красиво пав. Голову в зачет. Молодець, молодець, мій дочь, молодець. Крук – найхитріший та найрозумніший мешканець зоокуточку, каже доглядач. Він деколи щось балакає, приходить і робить вигляд, що він бідний і нещасний. Прямо так нахиляє голову і прямо випрашує щось, ну дайте, навіть якщо ти його погодував. А скільки йому років? Не знаю, не питав. Він не розказує. Бог дав 300, а скільки він вже прожив, не знаю. Жительки Харкова Юлія та її донька Анна щотижня приходять до Хмельницького зоокуточку. Мені тут подобається так, як є контактні тварини, яких можна, дитина може їх погладити, подивитися, підійти до них. Життя мешканців зоокуточку після 24 лютого не змінилось, розповідає доглядач. Єнот там спочатку, як десь близько включалася сирена, то він вилазив наверх, так оглядувався, а зараз взагалі сирен майже немає, через то він взагалі не реагує, ніхто ніяк не реагує. Єнота Арні принесли до зоокуточку наприкінці лютого. Люди виїжджали за кордон на початку війни і віддали його нам, тому що не було його як лишити. Ми готуємо для нього вольєрчик, переведемо його в другий. Морські свинки, шиншилка, те, що люди нам поприносили вже під час війни. Наталя Сідова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. 7 місяців без заробітної плати. Чому працівники апарату Хмельницької районної ради не отримують понад півроку зарплатню? Матч заради допомоги. В обласному центрі відбувся благодійний турнір з міні-футболу, де збирали гроші для Збройних сил України.
Станом на 2 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 41 170 російських військових. Противник втратив 1768 танків та 4014 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 936 артилерійських систем та 259 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 223 літаки, 191 гелікоптер та 174 крилатих ракет. За 160 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Сьогодні в апараті районної ради з 18 працівників, затверджених в штатному розписі, залишилось 5, розповідає начальниця відділу організаційно-кадрової роботи Валентина Лещишина. За її словами, люди, які звільнились, не отримали навіть розрахунок. У зв'язку з тим, що вже більше півроку в нас немає прийнятого бюджету, нема фінансування, не виплачується заробітної плати, значна частина наших працівників вже звільнилася. Перейшли на інше місце роботи. Головна бухгалтерка апарату райради Оксана Волошановська говорить, з державного бюджету працівникам була передбачена субвенція в розмірі 1 мільйон 247 тисяч гривень на зарплатню. Комунальні підприємства у нас фінансуються по програмі, вони фінансуються по співфінансуванню з бюджетів наших ОТГ. В бюджетах ОТГ вони на даний рік були передбачені, але оскільки програми не прийняті, відповідно, вони і не фінансуються. Тобто кошти є, але виплатити їх немає змоги. Директорка комунального підприємства «Об'єднаний трудовий архів Хмельницького району» Сніжана Водяна каже, територіальні громади передбачили кошти на їх фінансування. Кошти з громад є. Не прийнята програма, не було сесії, не відбулася сесія. Не прийнята програма, не прийнятий бюджет. За її словами, працівники через відсутність зарплатні змушені брати кредити на кілька місяців на прожиття. Зараз апарат райради підготував звернення до органів державної влади, аби повпливали на ситуацію з неприйняттям бюджету. Голова районної ради Олександр Чорнієвич говорить, востаннє депутати збирались на сесію 29 червня. Тоді її не відкрили, бо не набрали кворуму. Причиною неприйняття бюджету, який мали б ухвалити до кінця грудня 2021 року, Олександр Чорнієвич називає незадоволення політичних амбіцій окремих фракцій райради. До того велися перемовини з головами фракцій. Голови фракцій мали бажання зустрітися між собою і узгодити питання, які будуть вносити на порядок денний. Але, на жаль, ця зустріч постійно переноситься з тих чи інших причин. І до цього часу частина з голів фракцій не знайшли можливості сісти за стіл і узгодити ті питання, які будемо виносити на порядок денний. Голова районної ради Олександр Чорнієвич та працівники апарату вказали на політичні сили, через які, на їхню думку, блокується ухвалення районного бюджету. Це «Європейська солідарність», «Слуга народу» та «За майбутнє». Телефоном ми зв'язалися з головами фракцій Олександром Прокоповим, Сергієм Вавренчуком та Юрієм Мельником. Стосовно бюджету пересторог ніяких немає. Ми заявляли неодноразово голові, що ми готові зібратися підтримати бюджетні питання, але з попереднім розглядом інших питань, які він включив до порядку денного, як завжди, він це все робить через коліно, не порадившись ні з ким. На сьогоднішній день голова районної ради робить багато помилок, тобто робить неправильні висновки в роботі, які на сьогоднішній день його стосуються, тобто він передає, допустимо, приміщення в оренду без рішення районної ради, одностайно приймає рішення, тому якби було прийнято рішення, що не підтримувати голову районної ради. Я перепрошую, я зараз не можу говорити, я знаходжуся в відрядженні. Я буду на наступній неділі. Давайте через неділю наберіть мене. Працівники апарату райради можуть отримати зарплатню із 1/12 бюджету минулого року, розповідає телефоном виконавчий директор Асоціації об'єднаних тергромад області Сергій Яцковський. Для того, щоб це фінансувати, потрібно подати керівництву районної ради, потрібно подати оцей кошторис 1/12 в органи казначейства для того, щоб розблокувати фінансування. Голова районної ради Олександр Чорнієвич каже, з головами фракцій і надалі вестиме перемовини про ухвалення бюджету. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Хмельницька легкоатлетка Марина Бахроманчук виступить на чемпіонаті Європи. Змагання відбудеться за 2 тижні в німецькому Мюнхені. До них спортсменка готується на олімпійській базі під Берліном, розповів тренер Марини Вадим Крушинський. Каже, тренується легкоатлетка за спеціальною схемою. Зокрема, шліфує розбіг і виконує швидкісно-силові вправи. На континентальній першості Марина Бахроманчук виступить у 2 дисциплінах – стрибках у довжину і потрійному стрибку. Суперники, вони на весь світ відомі, вони є в світових європейських рейтингах, в топ-листах. Все буде залежати, хто в якій готовності підійде до цих змагань. Зазвичай до таких змагань всі підходять в максимальному режимі і піковій готовності. Тому легкого шляху точно не буде. Традиційний спортивно-оздоровчий захід для дітей віком до 14 років – День літніх спортивних розваг – відбувся у Шепетівці. Про це Суспільному розповіла заступниця Шепетівського міського голови Галина Безкоровайна. Крім звичних ігрових локацій, відбувся майстер-клас з важкої атлетики майстра спорту України, бронзового призера Чемпіонату світу з важкої атлетики серед юнаків до 17 років, чемпіона та рекордсмена Європи Сергія Колесника. Діти мали змогу відвідати такі ігрові локації, як гра у петанк та дартс, локація психологічне розвантаження, спортивна естафета, гра у бадмінтон. По закінченню спортивного заходу переможців спортивних локацій нагороджено подарунками та солодощами. Служба автомобільних доріг у Хмельницькій області вперше долучилася до загальної ініціативи дорожників України, яка має назву «Об'єднані заради перемоги», розповідає фахівчиня із зв'язків з громадськістю Юлія Мандзяк. В рамках цієї акції в колаборації з фондом «Повернись живим» ми сьогодні збираємо кошти на тепловізори для наших військових. Тому, користуючись такою чудовою можливістю, ми ініціювали проведення благодійного чемпіонату з мініфутболу між службою автодоріг і нашими підрядниками. На початок турніру зібрали 14 тисяч гривень, каже Юлія Мандзяк. Збір коштів відбувається за посиланням, яке розміщене на офіційній сторінці служби автомобільних доріг. Збір відбувається з 3-ї години сьогодні, тобто з 15:00 до кінця доби. І завтра вже за результатами збору ми зможемо відзвітувати, сказати, скільки за допомогою нашої ініціативи було зібрано. Під номером 11 в команді служби автомобільних доріг в області грає заступник начальника Василь Гордєєв. Каже, намагається з дитинства підтримувати здоровий спосіб життя. Зараз ми зробили свою невеличку команду служби доріг. Двічі на тиждень ми збираємось для підтримання свого здоров'я. Ми хотіли долучитися, як і остальні служби всієї України, для збору коштів для наших Збройних сил України, щоб присвідчити нашу перемогу. У команді підрядників гравець Роман Боднарчук грає футбол не вперше. Ми любимо футбол, любимо грати, спорт, будуємо дороги, відпочиваємо. Ну і, звісно, хочемо долучитися до ініціативи збору коштів для наших захисників. За словами Юлії Мандзяк, ця акція неодноразова. Каже, влаштовуватимуть такі ще для підтримки Збройних сил України. Валерія Ковальчук, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.